Свою першу вишивку Жанна Семененко-Руських виконала півсторіччя тому. Зараз жінці 72 роки. На виставці представила 27 авторських робіт за кольором та візерунком, притаманних для південно-східного Поділля. Миколаївщина – це географічна назва, а етнологічна назва – це південно-східне Поділля. І оскільки найдавнішою культурою, яку тут при розкопках знайшли, це трипільська культура, то Трипілля мало свої кольори, це пастельні кольори. Через те вони лягли в основу проєкту «Барви та знаки Трипільського степу». Білим на білому майстриня вишила свій улюблений комплект – сорочку та спідницю для старшої онуки Софії. Вона в цьому році захищала диплом, захистила на відміну з віднакою з рекомендацією в аспірантуру. Зараз дає екзамени в аспірантуру. І я їй зробила такий подарунок – сорочку і спідницю. Сорочка білим по білому, використані білий, два кольори – білий теплий і білий холодний в сорочці. Ну, а на спідниці – пастельні кольори. 38-річна Катерина Ткаченко у вільний час вишиває хрестиком. Прийшла на виставку, аби подивитися на роботи досвідченої вишивальниці. Дуже сподобалось, це щось надзвичайно чарівне. Я вишиваю, але вишиваю лише хрестиком. Такої техніки я не володію нею. І мені здається, що це стільки душі вкладено в ці всі роботи, стільки сил, стільки очей, можна сказати так. Це надзвичайно, я вражена. Захід відбувався в рамках виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» від творчого об'єднання «Прибужжя». Виставка унікальна, тому що майстриня віртуозно володіє голкою. Роботи усі оберегові, адже вони усі відшиті, скажімо так, відроджені зі старовинних орнаментів, зібрані в авторські композиції. І саме так ми сьогодні бачимо оберегові вишиванки, старовинні козацькі рушники і різні побутові речі. У Жани Семененко-Руських 18 учениць. Окремий стенд «Сорочку мати вишила мені» представлений 5 роботами 3 з них. 42-річна Анастасія Рябикіна має болгарське коріння, тому вишила сорочку для свого старшого сина за болгарськими та українськими мотивами. Безперечно, я не хотіла калькувати, тому я взяла конюшинку. Це у мене голубого кольору на сорочці є така конюшинка, вона 4-полісткова. І така була основа. Але оскільки вже більше 200 років наші прародичі живуть в Україні, то безперечно, дубове листя як символ сили чоловічої, я теж його поклала. Величезна для мене це була робота, приємна, натхнена. Виставкою Жани Семененко-Руських завершився 4-й виставковий цикл «Нові імена Миколаївщини». Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.